вас є, ну, така аура, що ви притягуєте молодих. Ну, і правда, нема де працювати, але вони хочуть вчитися. Це теж позитивно. Це теж позитивно. Я так думаю, що, ну, може, варто десь потіснити наші наукові кадри, а дати можливість їм вчитися у Анатолія Івановича. Анатолій Іванович не є волинянином. Він приїхав, він народжений взагалі у родині репресованих у Сибіру. Розкажеш. Добре. Але я хотів би тоді запросити до слова ще твоїх колег, художників і митців, які, я так думаю, хотіли б сказати ще своє слово. От Валерій Мельник є від журналістів, є наші фонди, Наталія Єхімівна, і є наші митці. Запрошую вас до слова. Розумієш, каже Анатолій.